Під руїнами будинку у Дрогобичі може бути ще 5 людей, повідомляють у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Там уточнили, причиною вибуху навряд чи є витік побутового газу з огляду на характер руйнувань. Як відомо, близько 3-ї ночі у Дрогобичі на Львівщині рвонуло у житловій чотириповерхівці. Двоє мешканців загинули, їхні тіла виявили під уламками. 7 травмовані, серед них 4 дітей. Всіх шпиталізували з ушкодженнями середньої тяжкості. Пошуково-рятувальні роботи тривають. Внаслідок вибуху повністю обвалилася стіна з 1-го по 4-й поверх одного з під'їздів. Зруйновані 13 квартир. Будинок від'єднали від газу, електро та водопостачання. Квартал довкола перекрили. Пункт допомоги організували у школі неподалік. Місцева влада вирішує питання із розселенням людей у готелях. За фактом вибуху поліція порушила кримінальне провадження. Станом на зараз встановлено, що в даному під'їзді було прописано 16 людей. 7 людей перебувають в лікарні, 6 з них, які були врятовані під розділом ДСНС, 2 людей, на жаль, знайшли загиблими на місці події, 5 осіб наразі їхнє місце знаходження невідоме. Чи вони були в цьому будинку, теж інформація не підтверджена, тому проводимо розборку всіх конструкцій, поки не переконаємося, що людей під завалом більше немає.